Ми сьогодні у вас в гостях в рамках передвиборного туру Петра Олексійовича Порошенка «Жити по-новому». Сьогодні ми не самі, з нами Юрій Віталійович Луценко теж завітав. Перш за все, я хотів би поправити, я на Франківщині себе в гостях не відчуваю. Я себе відчуваю вдома. Тому дуже дякую вам за хостинну атмосферу, дуже дякую за те, що ми міцно тримаємо національний дух, патріотичний дух. Дуже дякую за тепле прийняття і той факт, що на сьогоднішній день, якщо взяти, де кується український патріотизм, де кується любов до України, де загартовується міцність України, це є Франківщина. Недарма на Майдані франківські намети і франківські сотні були одні з найбільш дієздатних. Недарма Франків заплатив одну із самих високих ціну, саму високу ціну у вигляді Небесної сотні, де було багато франківців, і ми це дуже шануємо і завжди будемо пам'ятати. І на сьогоднішній день потужна позиція і допомога франківська в збереженні єдності і соборності держави є надзвичайно важлива. Ви знаєте, що нарешті розпочалася справжня операція в Слов'янську, нарешті держава заговорила мовою сили з терористами. Сьогодні ми вже маємо певні обнадійливі дані, що сепаратисти захоплюють приватні автомобілі для того, щоб розбігтися з Слов'янська. Ніхто з цивільного населення не виходить на їх підтримку, що є переконливою позицією, що коли держава правильно розмовляє, її чують, що лідери сепаратистів сформували бойову групу, намагаються прорватися з Слов'янська. І це кудло злочинів, терактів, катувань українців і вбивств буде розігнано. Бо де б що не відбувалося, в Горловці, Макіївці, в Луганську, в Краснодоні, захоплення заручників, захоплення українських військових, вони всі звозились в Слов'янськ і там катувалися. І якщо, я дуже сподіваюся, що у нас блокування Слов'янська відбудеться ефективно, я дуже сподіваюся, що ці кроки позитивні щодо розблокування блокпостів будуть збережені. І навіть той факт, що українцям довелося заплатити дуже високу ціну, бо підготовлені іноземні диверсанти з найсучаснішої зброї збивають українські вертольоти, вже життя одного українського пілота було віддано, українського героя було віддано за відновлення миру та спокою на сході країни. Це саме та мова, саме ті кроки, які чекає вся Україна. Не переговори з сепаратистами, не передача 50 тисяч доларів за звільнення двох поверхів, що є по факту фінансування тероризму, а саме така мова. Така мова, як вчорашній призначений керівник Луганської обласного управління міліції взяв автомат, прийшов до терористів, дав їм певний час для звільнення, а не почав з ними домовлятися. Два місяці поспіль ми говоримо про те, що з терористами не може бути іншої мови, крім мови Калашникова. Іншої вони не розуміють. Ми говоримо про те, що діалог з тими, хто має хибне уявлення про Україну, можна і потрібно вести, але з позиції сили. Не можна домовлятися з терористами. Політики, тим не менше, котрі зараз знаходяться при владі, продовжували розмови, пробували укладати з ними угоди і навіть передавати кошти за викуплення захоплених приміщень. І це призвело до того, що люди все рівно добилися свого. Сьогодні українська армія, внутрішні війська чи Нацгвардія, Міністерство внутрішніх справ платять ціну більшу, ніж належить, через те, що політики в певний момент не взяли на себе відповідальність. Шановні панове журналісти, 25 травня ми будемо обирати президента. Ми маємо пам'ятати, що в цей момент це вибори фактично у військовому стані. І обираючи президента, ми обираємо Верховного Головнокомандуюча Збройних Сил України. І голосуючи за архітектора євреформ, що також важливо, за інтегратора цілої України, ми в першу чергу маємо обирати Верховного Головнокомандуюча, людину, яка зможе взяти відповідальність, а не вступати в переговори з терористами тільки для того, щоб через місяць заплатити більшу ціну, українську ціну української крові. Отже, в даному випадку я вважаю, що політики мали визначитися про єдиного кандидата. Я про це казав ще в ув'язненні, казав це після виходу на свободу, казав це на Майдані.
Але ні я, ні навіть Майдан не зміг добитися єдиного кандидата від наших лідерів. На жаль, амбіції перемагали. Тоді своє слово сказав знову ж таки народ. Згідно соціологічних опитувань, є кандидат, який має перевагу не в відсотки, а в рази над наступними своїми опонентами. Цей кандидат називається Петро Порошенко. Я підтримую його кандидатуру через багато обставин, але, зокрема, і через те, що ми маємо виграти у Кремля, у анархії, у війни уже 25 травня. Я впевнений, що вимога збереження української державності полягає в тому, що ми не маємо такої права на розкіш, як другий тур президентських виборів в таких умовах. Кожен, хто йде в бій, кожен, хто має ризик віддати своє життя, має знати, що держава попіклується про його родину. Він має бути застрахований на велику суму, там, ну, я не знаю, до мільйона гривень, наприклад, що його життя застраховане. І держава має на це кошти, і він не має піклуватися. І він справжні там робить все можливе для того, щоб навести порядок. Що я буду робити? Куди поїде Порошенко? Порошенко поїде в Донецьк. Порошенко поїде в Луганськ. Бо моїм першим пріоритетом є соборність держави. Моїм першим пріоритетом є, щоб кожен український громадянин відчував себе в безпеці, відчував себе захищеним, мав гарантії від президента, що йому нічого не загрожує. Мої перші кроки будуть прибрати збройних людей з українських вулиць. І забезпечити безпеку мирному населенню. Бо сьогодні це в першу чергу хвилюють українців, бо вони хвилюються, ну, якби не було війни, і нам конче потрібен мир.